Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet. На Донеччині під час обстрілу села Богатир напередодні загинули 3 людини. Росіяни продовжують рясно накривати населені пункти з артилерії та авіації. Обласна військадміністрація вкотре закликає людей виїжджати. У деяких громадах оголошено обов'язкову евакуацію дітей. З Мар'їнської та Очеретинської вдалося нарешті вивезти останніх дітей, які досі там перебували. Ці населені пункти зовсім поруч лінії вогню. Особливо це стосується околиць Авдіївки. Тут жодного вцілілого будинку і постійно лунають вибухи. Єлизаветівка за десяток кілометрів від фронту, але село майже під цілодобовим ворожим вогнем. Крайні вулиці цього села повністю прострілюються. Обстріли настільки потужні, що навіть сторічні дерева також вирізаються одним великим осколком. Але попри небезпеку і близькість до фронту, тут і досі залишаються цивільні. Чи не щотижня поліцейським доводиться звідси вивозити поранених місцевих. Сьогодні ж патруль білих янголів приїхав евакуйовувати дітей. Хочеш живий? Ну, да. Поживіть. А в школу? Хочеться, да. В якому ти класі? Восьмом. Христина і Кирило – єдині з дітей, які залишилися у обстріляному селищі. Після оголошення в їхньому населеному пункті обов'язкової евакуації батьки дітлахів таки зважилися залишити свою домівку. Вони швидко збирають речі, завантажуються і вирушають в дорогу. Сильно стріляють у вас тут? Та не дуже. Ну не сильно, але буває там. Ну не сильно. Ти боїшся? Ні. Привик? Ну. Паралельно подібна спецоперація відбувається і під самою Авдіївкою. За один день з трьох населених пунктів Донеччини разом з волонтерами «Білий Янгол» вивіз 15 дітей. І що ти будеш робити? Пусть мене тут. А я? Ну, а ти уїжджай. А що ти будеш робити? Ні води достать, ні хліба, ніфіга. А це село Бердичів. Саме в його бік росіяни націлили свою артилерію. Стираючи населений пункт, окупанти намагаються просунутися і повністю оточити Авдіївку. Покинути село стареньку матір вмовляє її син. Підключаються поліцейські. Півгодини сварок, і жінка таки погоджується. На коленки садитесь, на коленки. На коленку. Ох ти, мама, давай швидше. Білі Янголи швидко вивозять родину на умовно безпечну відстань, передають надзвичайникам, а самі повертаються у Авдіївку. Там і досі лишається більше 1500 людей. Під вибухи керованих авіаційних бомб поліцейські роздають гуманітарку і вивозять зі старої частини Авдіївки кількох людей. За останній місяць, як росіяни активізувалися навколо міста, вдалося вивезти у безпечні місця з Авдіївки до півсотні людей. Нині дорога під постійним обстрілом. Але білі янголи і далі готові ризикувати і рятувати населення. Олег Корнієнко, Факти, ICTV, єдині новини.